Сьогодні ми в гостях у Іллі Шпулянського, бізнесмена, ветерана АТО та відомого в Миколаєві громадського діяча. Ранок розпочався. Мама Олена робить зачіску маленькій Єві. Далі годує рибок. Діти застеляють ліжка та біжать до вікон поглянути на снігопад. А далі тренуються вдома їздити на санчатах. Під ранішній галас батько родини продивляється повідомлення та планує зустрічі на сьогодні. Тим часом фізичні вправи допомагають збадьоритись школярам Маші та Данилу. Ілля теж прихильник здорового образу життя. Обычно бегаю по утрам, вот, и, там, тогда я встаю в 5:30, вот, тут рядом стадион городской, я бегу на городской стадион, получаю, возвращаюсь, и уже тогда мы с детьми делаем зарядку. Вот. Ну, конечно, потом все в последний момент, все столпились у ванной, такой движ, крик, там, где моя одежда, где моя рубашка, вот, девочку собираем в садик. За чашкою чаю та кави говоримо про новий день. У меня мои любимые ведущие – это Галя Щерба, это Витя Диченко. В программе «Новый день» всегда очень дружественная атмосфера, которая вот располагает, вот, ну, мне лично комфортно. Ілля – керівник Миколаївської філії Української асоціації інвалідів АТО. Займається поліграфічним бізнесом, розвиває бізнес-інкубатор, а надихає на роботу письменницька творчість. Зараз Ілля пише роман про народного депутата. З часом він почав заглиблюватись у речі, бачити те безладдя і беззаконня, яке проходить в тому числі у вищому законодавчому органу країни, і він почав іти проти системи. От як там потім його нищити будуть його бізнес, як він буде розчаровуватись, як він знову буде починати. Звісно, головним в житті залишається родина. Для мене дуже важливо, я вважаю, все ж таки сьогодні, Олена підтвердить, що я, не дивлячись на всю зайнятість, обов'язково приділяю, як би я не був стомлений, от Маша розкаже, що ми вчора ввечері робили з тобою. Біль. Ну так розкажи, як це було. Баба прийшов вечором, в часов 7:30, і ми з ним пішли в кафе, там, порозговарювали, покушали щось вкусненького. Для багатодітної родини дуже важливо приділяти увагу одної дитини. Це дуже важливо. У Олени та Іллі свій погляд на виховання дітей та навчання у школі. Важливіше провести час у родині, інколи важливіше відпочити, ніж там отримати кращу оцінку. Ми ідейні противники заборони гаджетів. Потрібно створювати такі умови, щоб гаджети займали якусь певну частину життя, але не всю. А коли кажуть, що я приходжу додому, а дитина сидить там грає, так ти візьми її, піди з нею погуляй. Або родина грає у настільну гру. Це об'єднує всіх та дозволяє подружжю жити у злагоді. Їхньому шлюбу вже 15 років. Ну і в банку ми познайомились, працювали в одному відділі. Вот, Илья был, как и сейчас, в принципе, очень общительный, очень разговорчивый, он со всеми дружил. Вот. Пошли на свидание один раз, и после этого Илья сказал, что через 2 недели сделал мне предложение. Ось така історія сім'ї Шпулянських. А ми з вами зустрінемось наступного разу.